Газон на центральному стадіоні міста на завершальній стадії підготовки. Тому матч відкриття літнього футбольного сезону краснолуцькі гірники проводили на полі у парку 3-го мікрорайону. Підтримати головну футбольну команду міста зібралось чимало вболівальників. І всі вони отримали порцію розчарування, коли вже на перших хвилинах Шахтар припустився прикрої помилки в захисті і отримав доволі несподіваний гол у власні ворота. Ще в першому таймі наші футболісти мали не те, що зрівнювати рахунок, а й виходити вперед. Однак м'яч вперто не ліз в ворота, і до перерви рахунок так і не змінився. Зате відразу після неї краснолуцький «Шахтар» все-таки втілив свою перевагу в забиті голи. За дві хвилини наші гравці перевернули сюжет матчу з ніг до гори, двічі відзначившись у воротах гостей. Гольові атаки були разюче схожі між собою. Капітан краснолуцького «Шахтаря» Максим Дементів отримував м'яча у центральному полі і віддавав наліво на хід швидкому Івану Москаленко. Той проходив до лінії воріт і робив подачу у воротарський майданчик, де обидва рази спритнішим виявлявся нападник Олексій Бойко. Різниця в голах лише в тому, що в першому Олексій замикав простріл ногою, а в другому – головою. Відразу краснолучани могли забити і втретє, однак на допомогу воротарю суперників прийшла поперечина. Каркас воріт ще двічі у другому таймі рятував свердловських футболістів. Окрім того, декілька разів в забійних моментах наші гравці відверто вибачали гостей. Свердловський «Шахтар-2» у другій половині гри мав лише одну серйозну нагоду. Наприкінці зустрічі він трохи не зрівняв рахунок, але м'яч після удару в упор пройшов набагато вище воріт. Вдача посміхнулась і краснолучанам. Фінальний свисток зафіксував підсумок зустрічі 2-1 на користь краснолуцького «Шахтаря». Наша команда виступає у південній зоні регіонального чемпіонату області. Наступний матч краснолуцькі футболісти проведуть у суботу 21 травня на полі команди «Екіна Стаханів». В першому турі стаханівці програли перевальському «Шахтарю» 2-1. Ще одна зустріч в нашій зоні між командами «Флагман Брянка» та «ФК Брянка» завершилась нульовою нічиєю. Олександр Ковальчук для телеканалу «Луч».